Аудіокнига українською повністю «Дочекайся мене». Авторка Рада Лія. Вступ. В мене ніколи не було стосунків з одруженим чоловіком. Ніколи раніше. До цього моменту. Але проблема навіть не в цьому, а в тому, що я заміжня, і мій чоловік дуже ревнивий. Рік тому він почав підозрювати, що в мене хтось є. Відтоді всюди ходить за мною, перевіряє. От і зараз на моєму телефоні вже 5 пропущених. Я навмисно не беру слухавку. Не хочу чергового скандалу. Сиджу в барі, неподалік від своєї роботи, з колегами. Сьогодні п'ятниця, і за традицією ми зібралися на пиво, щоб розслабитися після робочого тижня. Телефон знову вібрує. Моє горло стискається. Відчуваю напругу в шиї, плечах, грудній клітці, ніби кожна клітина мого тіла заклякає. Мені все це набридло. Натягую на обличчя посмішку, одягаю шкіряну куртку. Кажу, що за хвилину повернуся. Беру пачку сигарет, телефон і виходжу на двір. Стаю біля входу і тремтячими пальцями намагаюся підпалити сигарету. Запальничка не слухається. Коли нарешті затягуюся, набираю чоловіка. «Ти чого слухавку не береш?» – відразу кричить. Я не чула. «Коли вдома будеш?» Години через 2-3 знову затягуюся, як ми з тобою й домовлялися. Повертаюся обличчям до скляних дверей і бачу, як Юра уважно дивиться на мене. В його очах читається тривога. Він перемовляється з колегами, але погляду від мене не відводить. «Де ти зараз знаходишся?» – реве, наче віл чоловік. «Я не буду тобі говорити. Ти знову зганьбиш мене перед всіма. Ти забула, де я працюю? Думаєш, не знайду?» «Романе, перестань. Я прийду через 2 години». Кладу слухавку. Небо вкрилося сірими хмарами і різко пішов дощ. Кутаюся в куртку, але вона занадто коротка. Намагаюся сховатися від холодних крапель під навісом. Викидую недопалок і відразу підпалюю ще одну сигарету. «Надь, може, не йди сьогодні додому?» Ззаду мене обіймає Юра. Він непомітно вийшов з бару і підійшов до мене. Він же несамовитий, це небезпечно. «Не можу», – кажу хрипло. Леська завтра повернеться від свекрухи. Якщо не прийду, він забере у мене доньку. Крадькома витираю сльозу. Сподіваюся, він не бачив. І не хочу, щоб це помітили колеги. Ми повертаємось всередину. Замовляємо ще піцу, пиво. Всі ми десь однієї вікової групи – 30-40 років. Нам весело і легко разом. Щоб не показати свого смутку, жартую голосніше за всіх, кепкую з усіх, а найбільше з себе. На якийсь час я забуваю про свого чоловіка. Аж раптом двері до бару відчиняються, і на порозі з'являється Роман. Він обводить поглядом столики і нарешті зупиняється на нашому. Моє серце стискається. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 1. Моя історія починається у 22. Коли я працювала офіціанткою в місцевому барі міста Кропивницький, до мене загравав бармен Павло. Він був красивим, схожим на актора, трохи манірним і одруженим чоловіком. «А ти нічого така мала», – каже, оглянувши з голови до ніг, коли збираю речі після зміни. Я помітила грайливі іскорки в його очах. «Дякую», – показую йому язик. «Мені вже час», – обходжу. «А може, залишишся на півгодинки? Вип'ємо по келиху пінного?» «Іншим разом», – усміхаюся і виходжу. Мені подобалася його увага. Взагалі, будь-яка увага. Я знала, що в нього є дружина, знала, що він їй постійно зраджує з іншими жінками. На такого красунчика попит був великим. Я не збиралася з ним спати, мені ці проблеми не були потрібні. Як то кажуть, я не стояла за чоловічим причандаллям у черзі і знала, чого варта.
Одного разу ми все-таки перейшли межу. Він поцілував мене, коли після чергової зміни випивали. «Перестань», – п'яно посміхаюся. «А от мені цікаво, в тебе ж вродлива дружина. Я бачила, навіщо тобі інші?» Він поглянув на мене, як на малу дитину. Заради драйву, нових відчуттів, вдома вічно плачуща дитина, обов'язки, а з іншою жінкою можна просто забути про турботи. Справа навіть не в сексі, саме емоції приваблюють. А тобі хіба такого не хочеться? А я заміж хочу, дурнику. Ми ще раз пристрасно цілуємося, і я виходжу з бару та йду відсипатися в орендовану квартиру, яку знімаю з подругою. Я не збрехала. Я дійсно хотіла заміж. Мені здавалося, що бути у 22 без чоловіка та дітей, і навіть без хлопця – це як вирок. Це перша ластівка, натяк від Всесвіту, що буду самотньою усе життя. Потім був ще один одружений чоловік, з яким в мене не було стосунків, але в якого я закохалася по вуха. Він познайомився зі мною, коли я обслуговувала його столик. Сказав, що його звати Гліб, і запропонував сісти після зміни з ним і його друзями, поспілкуватися. Він сподобався мені з першого погляду, старший за мене. Йому було 35, мені 23. Дорого одягнений, завжди великі замовлення, гарні чайові, впевнена постава і хода. У нього був свій бізнес. Стосунків з цим чоловіком я хотіла. От тільки йому було плювати на мене. Він розповідав про тимчасові труднощі з дружиною, про те, що він для неї все, а вона просто примхливе стерво, яке крутить його почуттями. Я її щиро ненавиділа. Кожного разу, коли вона заходила до бару, мені здавалося, що ця жінка дивиться на людей як на непотріб і звертається до Гліба зверхньо. А він відразу ставав на себе не схожим в її присутності. Нікого навколо не помічав, дивився лиш на неї, догоджав їй. «Ми вже майже розлучені», – сказав якось з сумом, коли палили у мою перерву на вулиці біля бару. «Отак одружуватися. Не виходь заміж, Надю». «Я як вийду, то не розлучуся», – кажу з викликом. «Це буде щаслива сім'я». «Ну, дай Боже». Він поглянув на мене так само скептично й з усмішкою, як рік тому Павло. Я безтурботно усміхнулася. Він поїхав додому і не заходив до бару кілька місяців. А я страждала, плакала в подушку, розуміючи, що навіть якщо він розлучиться, все одно йому не буду потрібна. Одного вечора, коли була моя зміна, помітила, що він сам сидить біля вікна, задумливо дивиться на вулицю. Моє серце підстрибнуло аж до горла від щастя, і відразу після цього впало і стиснулося. З його поведінки було зрозуміло, що в нього щось сталося. «Тобі світле чернігівське, як завжди?» Підійшла до нього, щоб взяти замовлення. Він кілька секунд просто дивиться на мене, ніби намагаючись згадати, потім усміхається. «Надь, поїхали в Одесу на море», – каже замість відповіді. «Ти здурів», – сміюся. «Яке море? В мене робота». «Так відпросися на кілька днів». «Щоб поїхати просто туди й назад?» Дивлюся на нього шоковано. Не можу повірити, що він говорить серйозно. Це все схоже на розіграш, і водночас мені до болю хочеться, щоб це була правда. «Гроші не проблема, я все оплачу. Погоджуйся». Дивлюся у його очі і розумію, що поїду за ним куди завгодно. Я закінчую зміну, відпрошуюся на наступні 3 дні. Гліб чекає мене біля входу. Він кутається у легку куртку, бо на вулиці жовтень і вже прохолодно. «І як ми туди добиратимемося? Ти прямо зараз хочеш їхати?» Він дістає телефон і замовляє таксі до Одеси. По дорозі ми заїжджаємо на заправку, купляємо пиво, піцу, сміємося, спілкуємося. Такої романтики у мене в житті не було. З кожною хвилиною я закохуюся в нього ще більше. В Одесі ми провели всього 1 день. Вночі сиділи біля моря, вдень гуляли вуличками. Між нами нічого не було, лише мої почуття, які росли в геометричній прогресії з кожною хвилиною. Назад приїхали так само на таксі. «Ти хороша дівчинка», –
каже, висадивши мене біля мого дому. Цілує у щоку. Ми ще побачимося? Запитую, бо відчуваю, що, можливо, ні. А вже ж. Він махає мені рукою на прощання і зникає на кілька місяців. Одного разу, коли була моя зміна, знову побачила його. Під ручку з дружиною, яка так само дивилася на нього, як на міль. Тоді вирішила, що з мене досить. Звільнилася з роботи і влаштувалася до туристичної компанії. Та ще кілька років сумувала за Глібом і мріяла про нього перед сном. У 24 я хотіла сім'ю вже набагато більше. Просто марила нею. Мені здавалося, що я стара діва і ніхто зі мною не одружиться. І я буду все життя самотньою і без дітей. Та одного разу на сайті знайомств я отримала повідомлення від Романа. Розділ 2. Роман не був ні красивим, ні багатим, ні особливо цікавим. Але я так хотіла заміж, що мене це не зупиняло. Він жив в Черкасах. «Приїдеш в гості знайомитися?» – запропонував мені через тиждень спілкування на сайті. Я погодилася приїхати з Кропивницького. Він зустрів мене на автостанції, водив містом, показав набережну, а за місяць запропонував переїхати до нього остаточно. Низького зросту, лисий, грубий в спілкуванні, з запальним характером та дивними, дурними жартами. Здавалося, ми з різних планет. Я все це бачила, але чомусь подумала, що це мій останній шанс. Всі мої подруги були вже заміжні, деякі мали дітей. Ніхто не був у шлюбі з кохання, і всі жалілися на чоловіків. Тож я погодилася переїхати. Якийсь час все було більш-менш, та потім почалися проблеми. «Ти вже місяць сидиш вдома. Може, час влаштуватися на роботу?» – каже він мені якось вранці. Знічуюся, бо справді не звикла сидіти в когось на шиї. Тим паче неприємно, коли про це нагадують. На Work.ua знаходжу вакансію секретарки і вже за кілька тижнів виходжу на роботу. Якийсь час відчуваю себе дивно. Живу з майже чужою мені людиною в малознайомому місті на новій роботі. Я ніби є і ніби немає. Тут і там, і всюди, і ніде. Ніколи раніше не жила з чоловіком, тож не знаю, як заведено. Можливо, всі живуть одне з одним без любові, або коли один любить, а інший дозволяє. Ніколи до цього не бачила щасливих сімейних пар. Там завжди якась драма. Весь побут на мені. «А що ти хотіла?» – зауважує Роман. «Я більше заробляю. Працюю для сім'ї. В мене немає часу готувати і прибирати. Але ж я також працюю. Секретаркою?» Приймаю це. У нього 3-кімнатна квартира, робота в держструктурі. Я ж сама в незнайомому місці, без друзів, знайомих та зв'язків. Проходить півроку. Мені виповнилося 25. Я виходжу від гінеколога, який щойно підтвердив мою вагітність. Сідаю у дворі на лавочці. Я не заміжня, і Роман ніколи не пропонував мені. Навіть коли питала, чи планує зі мною одружитися, він завжди змінював тему. В мене немає заощаджень, для аборту вже пізно. Що мені робити? Повільно плетуся додому. Коли заходжу до квартири, мені в ніс вдаряє запах алкоголю. Я тихенько проходжу всередину. На кухні стоїть порожня пляшка горілки, банка з-під шпротів, яка, вочевидь, була перевернута, бо на столі утворилася пляма, і півбуханки хліба. Йду до кімнати. Роман спить на дивані і голосно хропе. І я тихенько знімаю куртку, туфлі і йду до спальні. Лягаю на ліжко, скручуюся в калачик. На ранок вирішую сказати Роману новину. Я вагітна, говорю, коли він чистить зуби. Він дивиться на мене з-під лоба, полощу рот. «Тоді будемо одружуватися», – каже спокійно, снідає і йде на роботу. Мені відлягає від серця. Він сам запропонував. Першим ділом набираю маму. «Мам, я виходжу заміж, і я вагітна». Мама за мене рада,
Вона плаче в слухавку, обіцяє скоро приїхати. Я сідаю на диван, згадую Гліба. Стара рана у грудях починає виділяти не кров, а якусь отруту, яка розтікається по грудях і пече. Ця дитина і шлюб назавжди закриє мені дорогу в минуле. Хоча навіщо я себе обманюю? Ті двері давно закриті, а можливо, для мене і не були відчиненими. Пройшов ще місяць. В мене вже трохи видно животик. Ми вирішуємо не тягнути. Просто розписатися і зі свідками та найближчими родичами відсвяткувати вдома. Це, звичайно, не розкішне весілля, але моя мрія про сім'ю нарешті справдиться. Ми з мамою приготували святковий обід. У день весілля я одягаю білу сукню, яка нітрохи не приховує мій живіт. Відчуваю себе бегемотом. Роман дратується, удаю, що все добре. Намагаюся усміхатися. Реєстраторка оголошує промову, поглядає на мене з засудженням. Я готова розплакатися, але стримуюся. Не хочу, щоб мама переживала. Після реєстрації шлюбу ми їдемо додому. Всі нас вітають, п'ють, а моє серце стискається від тривожного передчуття. Ще через 2 місяці я йду в декретну відпустку. Мені страшно. Роман часто кричить на мене. Насправді, кричить постійно. Коли їсть те, що я приготувала, коли лягаємо спати, коли вдень я гуляю вулицями. Він також телефонує і влаштовує істерики по телефону. Я сміюся, називаю його буркотуном, жартую. Та коли заходжу до ванної кімнати і дивлюся на своє відображення у дзеркалі, посмішка сповзає з обличчя. Тривога охоплює моє серце. У що я влізла? Чи дійсно мені була потрібна ця сім'я і дитина? Якось, коли гуляю містом, мені телефонує Гліб. «Привіт. Впізнала? Як ти, дівчинко?» Я заміж вийшла. Зараз живу в Черкасах. Кілька секунд він мовчить. «Ти щаслива?» «Так, абсолютно щаслива», – кажу веселим голосом, долаючи клубок у горлі. «Я радий». Ми ще кілька хвилин спілкуємося. Коли він кладе слухавку, розумію, що більше не зателефонує. Ніколи. Я сама в цьому місті. Без друзів, без рідних, з чоловіком, який мене не любить, і дитиною, яка зв'язує мене по руках і ногах. Я назвала дівчинку Лесею. Маленька, скручена, смішна. Перша моя близька людина в цьому місті. Нарешті поруч зі мною істота, яка любить мене безумовно і яку люблю я. Весь світ звузився до нас двох. Через постійні сварки з Романом Леся часто плакала. Я не могла залишити її саму ні на хвилину. Схудла. Майже нічого не можна було їсти, бо вона плакала, і часу їсти також не було. Іноді різко вставала, і в мене паморочилося в голові. «Ром, купи, будь ласка, пелюшки», – телефоную ввечері чоловікові. Я не можу відійти від Лесі, а вона плаче. «Як ти мене дістала?» – шепить у слухавку. Додому приходить через 2 години. П'яний, ледь тримається на ногах. В руках упаковка пелюшок, яку він жбурляє в мене. «Ліниве стерво, ти хоч знаєш, скільки вони коштують? Пелюшки? А прати не пробувала, як робили жінки раніше». Я ухиляюся, мовчки підбираю їх з підлоги. Роман тим часом завалюється спати. Тихо плачу. Мені стає дуже боляче. Навіщо він мене принижує? Що я зробила йому, що він так зі мною поводиться? Тієї миті я чітко розумію, що чим скоріше віддам дитину до садочка і вийду на роботу, тим краще буде для нас обох. Розділ 3. Пройшло 4 роки. «Ром, ти закинеш Леську до садочка? Ти ж знаєш, який я зайнятий. Знаєш, що в мене проблеми на роботі. Я за крок від звільнення», – психує чоловік. Зітхаю, одягаю дитину, натягую на голівку шапку, капюшон. «Ма, я не хочу». «Не сперечайся». Одягаюся сама. Треба за півгодини встигнути й доньку відвести, і на роботу потрапити вчасно. На вулиці холодно,
Сніг вкрив землю, асфальт і дерева тонким шаром. Я майже біжу. Тягну за маленьку ручку малу. «Ма, не тягни, я не можу!» – скиглить. Закипаю від гніву. Але сповільнюю крок. Вона моя зірочка, моя маленька, моє все. Нарешті ми заходимо у двоповерхову будівлю садочка. Зітхаю з полегшенням вчасно. Віддаю малу виховательці і кулею мчу на зупинку. Рік тому я влаштувалася секретаркою у місцеву IT-компанію. Інша позиція була недоступна, бо в мене 3 роки пропуску через декрет. Але я відразу зрозуміла, що це моє місце. Колектив дружній, всі приблизно мого віку. Компанія молода, розвивається, а значить, можна буде показати себе, навчитися і перейти на якусь серйознішу посаду. Встигаю на роботу майже вчасно. 5 хвилин запізнення не рахуються. Всі розуміють, що в мене маленька дитина. «Надю, треба відсканувати методички для дівчат, бо їм скоро їхати у відрядження». Керівник складає біля мене стопку книжок. «Це на коли?» – дивлюся з жахом. «Мені в 5 забирати Лесю, а потім бігти додому готувати вечерю». «Бажано сьогодні, максимум завтра до обіду». Керівник йде, а мене охоплює відчай. «Та чого ти переживаєш?» – до мене звертається програміст Юра. «Хочеш, я допоможу?» «Тут один сканер, так що нічим ти не допоможеш». Я на секунду уявила скандал вдома, який буде, якщо зателефоную чоловікові, щоб попросити забрати доньку. «Все зрозуміло», – Юра уважно дивиться на мене. «Зробімо перерву». Він йде на кухню, робить нам каву і повертається за хвилину з 2 чашками. «Бери сигарети і пішли на балкон. В нас перерва». Я знову дивлюся на книги і розумію, що ці 10 хвилин мене не врятують. Тож слухняно одягаю куртку і йду за ним. Коли ми виходимо, нас обдає морозним повітрям, і я сильніше закутуюся в куртку. Дістаю сигарету. Юра люб'язно дає мені запальничку. Ми мовчки дивимося одне на одного. «Ніколи раніше не помічала, які в тебе красиві очі», – кажу зі сміхом. «Це я мав би відвішувати тобі компліменти». Він усміхається у відповідь. «Ну то починай», – провокую його. «Ніколи не пізно». «В тебе гарні очі, волосся і фігура. А ще мені подобається твоє почуття гумору». Ми дивимося одне на одного. Це вперше так спілкуємося. Зазвичай все обмежується вітанням. Раптом двері відчиняються і до нас протискається програміст Антон. «А що це ви нишком палите? Могли б і покликати, а то самому потім стояти тут нудно». «Та я вже в принципі закінчую», – викидую недопалок. «Мені час повертатися». Виходжу з балкона, ще раз зиркаю на Юру і впевнююся, що він не відводить від мене погляду. Невже це справді можна розцінювати як увагу? Мені це лестить. І хоч попереду на мене чекає вдома скандал за запізнення і з великою ймовірністю зауваження від керівництва за незроблену роботу, настрій трохи покращується. До вечора я встигаю відсканувати лише половину. З сумом дивлюся на ті книжки, які ще треба доробити. «Надю, йди додому», – лунає збоку. До столу підходить Юра, він згрібає книжки собі у рюкзак. «Агов, що ти робиш?» – намагаюся його зупинити. «Допомагаю тобі», – він усміхається. «Вдома до ранку відсканую». «Я не хочу, щоб ти не спав через мене». «А я навпаки хотів би. Шкода, що ти зустріла мене пізніше, ніж свого чоловіка». Від його слів мої щоки вкриваються рум'янцем. «Не переживай», – він відразу уточнює. «Купиш мені пиво у барі якось, і більше нічого винна не будеш». Я киваю. Щаслива біжу до дитячого садочку. Цю, здавалося б, дрібницю згадую весь вечір. Коли готую вечерю, годую чоловіка і дитину, граюся з Леською, думаю про допомогу Юри, те, як він на мене дивився.
Вперше за довгий час відчуваю себе живою людиною, на яку не плювати ще комусь. І не зізнаюся собі, але нарешті почуваюся жінкою. Любі мої слухачі, не забудьте залишити свої коментарі та вподобайки, а також підписатися на мій канал з авторськими аудіокнигами. Цим ви підтримуєте український контент і особисто мене. Більше книг з історіями кохання ви можете прослухати в плейлисті «Жіночі історії. Любовні романи». Посилання є в закріпленому коментарі під цим відео. Розділ 4. Тиждень я думаю, як покликати Юру на пиво, щоб це не було схоже на побачення. При цьому відпроситися у чоловіка і щоб без скандалів. Врешті рішення прийнято. Треба запросити не лише його, а й інших колег. Тоді це вже буде не побачення, а корпоратив. «Куди ти підеш?» Чоловік так дивується, що навіть не підвищує голос. У колеги день народження, всі йдуть до бару «Підвал». Буде негарно, якщо я не піду. На диво він не кричить, погоджується. Я не вірю своїй удачі. «Ганнуся, підемо сьогодні, посидимо у барі? Так хочеться розслабитися». Підходжу на роботі до колеги. Вона усміхається. Вже кілька разів кликала мене, а я не йшла. «А вже ж, давай ще Юру візьмемо та Антона». Я радію. Це те, що треба. Упродовж дня старанно виконую свою роботу і думаю про вечір. Це вперше за кілька років, коли я можу піти погуляти і поспілкуватися з однолітками. Я Леську дуже люблю, вона моє все, але вона ж в мене і життя забрала. З моменту, як я народила, мене ніби не існує. В грудях підіймається передчуття якогось свята. В кінці робочого дня керівник дає мені термінове завдання, тож я трохи запізнююся. Коли нарешті вибігаю з офісу, в мене наче крила виросли. Поспішаю до бару. Він знаходиться за 5 хвилин від роботи. Великі літери «Підвал» світяться над входом. Нарешті заходжу всередину. За столиком біля вікна сидить людей 10. Ошелешено витріщаюся на них. Юра з Ганною махають мені рукою. «Ну, нарешті», – усміхається Антон, коли підходжу. «Ми думали, що ти підманула нас, а сама пішла додому». «Як вас багато?» «А ми всім відділом програмістів вирішили зібратися. Давно нікуди не виходили». Тільки зараз помічаю, що Юра сів поруч зі мною. Його рука торкається моєї ненароком. Мало місця за столом. Але почуваюся трохи ніяково, і водночас мені цікаво. Ми замовляємо пиво, навколо галас, гамір. Антон, Юра, Сергій, Ганна, Михайло, Іван, Таня – всі веселі, красиві, молоді, усміхнені. Вони перебивають одне одного, жартують. Я нарешті розслабляюся. Мій телефон зеленчить, підскакую на місці. Мою розслабленість як рукою зняло. Встаю з-за столу, беру сигарети і біжу на двір. «Я Леську забрав», – лунає голос чоловіка. «Ти скоро додому йдеш?» «Ще годинку і йтиму», – белькочу, готуючись вигадувати відмазки. «Ми просто пізніше вийшли». «Зрозумів. Добре». Він кладе слухавку. Я знову шокована від того, що на мене не кричать. Повертаюся до колег. Дехто вже п'яний, деякі обіймаються, колеги веселі, дружні. Не дивлячись на мої переживання з приводу Романа, я все-таки розслабилася і змогла відпочити. Через годину прощаюся з усіма і йду до зупинки. На вулиці мене наздоганяє Юра. Я їду додому і то поспішаю. На всілякий випадок йому роз'яснюю. Я знаю. Проведу тебе. Він заходить у маршрутку разом зі мною, їде до моєї зупинки. «Хіба тобі немає що робити?» – сміюся. «Я сама дійду». «Просто мені цікаво з тобою. Приємно спілкуватися». «Давай тут попрощаємося», – кажу біля сусіднього будинку від мого. В мене чоловік дуже ревнивий.
Я вже зрозумів, Юра киває. Так і думав, що ти така напружена, бо з чоловіком проблеми. Він бере мене за руку, кілька секунд дивиться в очі. Можна поцілувати тебе у щоку? Ну, цілуй, раптом погоджуюся. Після цього він розвертається і йде. Я поспішаю додому. Цього вечора Роман навдивовижу тихий. Вечеряє зі мною без жодного докору. А чий день народження ви святкували? Ганнусин. Він не питає більше нічого. Їсть і йде дивитись телевізор. Я ж мию посуд і поспішаю в кімнату до доньки, яка спить. Кілька секунд дивлюся на її мирне обличчя. Потім беру сигарети і виходжу на балкон. Затягуюся. Дивлюся на нічне зоряне небо і усміхаюся. Розділ 5. Той корпоратив ніби відкрив мені двері у світ. Тепер ми збираємося кожної п'ятниці. І, як не дивно, Роман майже не буркоче і не обурюється. Бар-підвал став нашим постійним місцем зустрічі, куди ми стікаємося сталою групкою – 5-10 людей. Але мені, як виявилося, цього мало. Я так втомилася від постійного домашнього контролю, скандалів, криків, при цьому байдужості як до жінки, що мені хочеться уваги, нормального ставлення, компліментів. Подобається бачити в очах чоловіків захоплення, інтерес, бажання. Усього цього мені не вистачало роками. Чи готова я зрадити своєму чоловікові? Мабуть, ні. Чи краще навіть сказати точно ні. Але я хочу видимості, хочу відчувати себе живою. Починаю знайомитися з чоловіками додатково у закритих чатах в інтернеті. І навіть йду далі. Сьогодні планую зустрітися з одним із них. Чоловіка звати Анатолій, тож мій план такий. Спочатку піду разом з усіма на пиво на годинку, а потім втечу від них раніше і зустрінуся з Анатолієм. Але коли через годину я встаю з-за столу і починаю прощатися з колегами, мене хапає за руку Юрій. Я проведу? Я не додому, усміхаюся і виходжу. Набираю Анатолія. Чекаю у машині на стоянці, каже він мені. Підходь, поїдемо гуляти до Дніпра. На вулиці вже темно. Думаю, що, може, даремно таку пригоду затіяла. І це небезпечно. Обережно йду стоянкою, вглядаюся в машини. От тільки цього мені не вистачало. Нарешті помічаю чоловіка біля чорної автівки. Ти Анатолій? Так, це я. А ти нічого так, Надю. Він усміхається. Показує рукою сідати у машину. Не дуже впевнена у тому, що роблю, але я добре випила і мені хочеться уваги чоловіків. Він заводить авто, ми виїжджаємо. Їдемо нічними вулицями Черкас. Анатолій кладе руку мені на коліно і починає потихеньку її підіймати, мацаючи мою ногу. А не зарано ти так налаштувався? А ти хіба проти? Я мовчу, бо не знаю, чи проти. 2 дні тому я отримала ляпаса від Романа. Просто тому, що в нього нервова робота, і він випив зайвого з друзями. Це не вперше, але від того не менш боляче й образливо. Що я роблю в машині з малознайомим чоловіком, не знаю. Але тепер не впевнена, що готова берегти наш з Романом шлюб від зради. Анатолій зупиняє автівку на набережній. Ми виходимо на вулицю. Він дістає пляшку вина, піцу. Я дивлюся на хвилі Дніпра, на нічне небо. Всередині постійно клацає і пульсує годинник. Контролюю час, який в мене є. Ти заміжня? Так, а ти? В мене також є дружина. Чому ти йдеш на зраду? Питаю, бо мені цікава психологія чоловіків. Не вистачає емоцій. Весь цей побут, діти. Вона завжди в одному й тому ж одязі. Стала розмовляти і поводитися, неначе жіночка за 50. А їй скільки? 35. А може, вона просто втомлюється?
Я це розумію. І нічого від неї не вимагаю. Але ж жити хочеться. І якогось драйву, емоцій, щоб було цікаво. А ти чого йдеш на зраду? Мій чоловік мене б'є. У нас постійні скандали, сварки. Він контролює мене. Бачу, що погляд Анатолія стає співчутливим, і від цього мені підкочує клубок у горлі. Ще не вистачало, щоб мене жаліли. Допиваю в кілька ковтків один келих вина, потім другий. Нарешті відчуваю, як мій мозок розслабляється. Давай вже зробимо це. Тягну його у машину, починаю з ним цілуватися. Не можу сказати, що мені приємно. І протилежне не скажу. Це ніяк. Врешті він відсторонюється. Надю, краще тобі цього не робити. Повір, ти гарна жінка і я б залюбки, але ти не в тому стані, і це не та мотивація. Давай я відвезу тебе додому. Що, і тобі я не подобаюся? Дивлюся на нього з-під лоба. Він зітхає. Нічого не відповідає. А через 20 хвилин я виходжу біля свого під'їзду. Я більше не писала Анатолію. Він мені також. І ще кілька днів обдумувала, навіщо знайомлюся з чоловіками. Щоб що довести? І кому? У понеділок вранці, коли приходжу на роботу, в мене на столі лежить шоколадка. Може, хтось забув? Озираюся, але колеги зайняті своїми справами. Знову дивлюся на шоколадку. «Це тобі», – говорить Юра, проходячи повз мене на балкон. «Ідеш палити?» Я накидую куртку і йду за ним. Ми зачиняємося на балконі. «То в честь чого солодощі?» – питаю, коли затягуюся. «Ти часто буваєш сумна. Просто захотілося зробити тобі приємно». Усміхаюся. «Обережно, бо ще подумаю, що подобаюся тобі». Він мовчки дивиться на мене, і від його погляду мені стає ніяково. «Ну, а чого ні?» – каже нарешті. «Я помітив тебе з першого дня, як ти сюди влаштувалася». Ми йдемо працювати, а я роздумую над його словами. Затискатися з чоловіками з чату для знайомств на стоянці чи десь у кав'ярні – це одне. Я знаю, що більше ніколи їх не побачу. Але мати роман на роботі – зовсім інше. Мені не потрібні подібні стосунки та проблеми, які за цим слідують. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 6. Пройшло 2 роки. Заходжу до кімнати доньки. Леськи сьогодні виповнилося 6. Я дивлюся на її безневинне, симпатичне личко і не можу повірити, що вона так швидко росте. Наступного року вже в школу. Важко уявити, що вона колись була малесеньким клубочком, який я народила. Виходжу з кімнати. Йду на кухню підігрівати картоплю й котлети. Роман телефонував. Казав, що затримується на роботі, але скоро буде. Як завжди п'яний і роздратований. Накриваю сковороду кришкою, йду на балкон. Запалюю сигарету. Розмірковую про свій шлюб. Ми разом вже 7 років. На початку я сподівалася, що з народженням дитини він зміниться, стане добрішим, можливо, навіть полюбить мене. Коли народилася Леська, він став поводитися ще гірше. Підіймав на мене руку. За 7 років жодного компліменту, жодної підтримки. Я не могла розплакатися перед ним і пожалітися на щось, бо це викликало лише роздратування. На свята він робив мені подарунки, іноді навіть дорогі, але коли віддавав їх, не казав жодного доброго слова чи побажання чогось хорошого. Дуже багато моїх сліз було за цей період, п'яних скандалів і навіть насилля. Добре, що в такий час Леська зазвичай спала і в більшості випадків нічого не чула. Але вона росте. Прийде час, і дівчинка все розумітиме. Він мені зраджував, причому так, щоб я про це знала. В
ці періоди його поведінка погіршувалася, а рукоприкладство частішало. Я йому зраджувала у відповідь, але тихо, від образи й бажання довести щось йому, а може навіть собі. Та як надовго мене вистачить? Скільки ще ми мучитимемо одне одного? Видихаю густий дим. Я не кину палити. Це єдине, що відвертає мене від поганих думок. Мій маленький ритуал, який заспокоює нервову систему. Хтось може сказати, що це шкідливо. Жити з чоловіком, який тебе не любить, б'є та п'є – шкідливо. А це всього лиш сигарети. Я викидаю недопалок і виходжу з балкона, якраз коли приходить Роман. Він зиркає на мене, роззувається і йде на кухню. Я поспішаю за ним накривати на стіл. Після вечері він відразу йде спати. Я ж заснути не можу. Півночі кручуся, розмірковую над своїм життям з чоловіком. На свою зарплатню секретарки я не зможу винаймати квартиру і оплачувати нам з Леською життя. Цього не вистачить. Я сама жила з мамою без батька і знаю, як це – ходити в недоносках за сестрою, бо в мами грошей немає на новий одяг. А ще пам'ятаю, як мама вдруге вийшла заміж. З відчимом жити не солодко. Я і зараз впевнена, що ніхто мою дитину не любитиме так, як її рідний батько. Від цих роздумів пухне голова, бо з'їхати немає як, а жити так вже не можу. На телефон приходить повідомлення. «Не спиш?» – це від Юри. Господи, я ж просила його не писати мені вночі. А якби Роман не спав і побачив? Не відповідаю нічого. Вимикаю телефон. Вранці на роботі відразу підходжу до його столу. «Пішли», – киваю в сторону балкона. Він мовчки встає і йде за мною. «Ти здурів?» – накидаюся там на нього. «Ти навіщо мені по ночах пишеш? Ми ж домовлялися». «Пробач», – він винувато тупиться. «Я думав, ти сама. Не зміг стриматися. Просто буває, дуже хочеться тобі написати. Те, що між нами було, це лише один раз. Зрозумів?» Суворо дивлюся на нього. «Я заміжня жінка, ти одружений чоловік, і це більше не повториться». «Він же ображає тебе», – тихо каже Юра. «У мене дитина, розумієш?» «У мене своїх двоє, звичайно, розумію». «Тоді тим паче», – розводжу руками. «У нас обох є діти. Що ти хочеш від мене?» «Я не знаю», – зітхає. «Просто ти дуже мені подобаєшся». Коли ми розходимося по робочих місцях, даю собі обіцянку триматися від нього якомога далі, щоб більше не провокувати. Кілька тижнів навіть не ходжу на п'ятничне пиво з колегами, уникаю на роботі. Палю в інший час, щоб не перетинатися. Він не наполягає. Іноді ловлю на собі його погляд. Відвертаюся. Помічаю, що починаю сумувати за ним. За 2 роки спілкування я звикла до його турботи, смішних жартів і того, що йому не все одно. Виявляється, прив'язалася до нього душевно. Чи це кохання? Точно ні. Нічого схожого на мої почуття до Гліба. Але це щось інше, ніжне, тепле, надійне. Шкода, що мушу відмовитися від цього. Через місяць вже не витримую постійно сидіти вдома. Якби не Леська, вже б пити почала на самоті. Така туга й депресивні думки розривають мене, що лише дитина тримає і змушує стримуватися. «Сьогодні збираєтеся?» – питаю у Ганнусі. Вона посміхається. «А ти прийдеш? Бо вже всі питали за тебе». Киваю. Всередині знову з'являється відчуття щастя. Єдине погано, що тепер відпрошуватися важче. Роман останнім часом ревнує більше і ніби щось підозрює. І те, що я сиділа місяць вдома, як не дивно, для нього ще більш підозріло. Ввечері ми збираємося у барі «Підвал». Я дивлюся на Юру, який демонстративно обіймається з Танею і не дивиться у мій бік. На телефоні вже 5 пропущених від Романа. Телефон знову вібрує. Моє горло стискається.
Відчуваю напругу в шиї, плечах, грудній клітці. Ніби кожна клітина мого тіла заклякає. Мені все це набридло. Натягую на обличчя посмішку, одягаю шкіряну куртку, кажу, що за хвилину повернуся, беру пачку сигарет, телефон і виходжу на двір. Стаю біля входу і тремтячими пальцями намагаюся підпалити сигарету. Запальничка не слухається. Коли нарешті затягуюся, набираю чоловіка. «Ти чого слухавку не береш?» – відразу кричить. Я не чула. «Коли вдома будеш?» Години через 2-3 знову затягуюся. Як ми з тобою й домовлялися. Повертаюся обличчям до скляних дверей і бачу, як Юра уважно дивиться на мене. В його очах читається тривога. Він перемовляється з колегами, але погляду від мене не відводить. «Де ти зараз знаходишся?» – реве наче віл чоловік. «Я не буду тобі говорити, ти знову зганьбиш мене перед всіма. Ти забула, де я працюю? Думаєш, не знайду?» «Романе, перестань. Я прийду через 2 години». Кладу слухавку. Небо вкрилося сірими хмарами і різко пішов дощ. Кутаюся в куртку, але вона занадто коротка. Намагаюся сховатися від холодних крапель під навісом. Викидую недопалок і відразу підпалюю ще одну сигарету. «Надь, може, не йди сьогодні додому?» Ззаду мене обіймає Юра. Він непомітно вийшов з бару і підійшов до мене. Він же несамовитий. Це небезпечно. «Не можу», – кажу хрипло. «Леська завтра повернеться від свекрухи. Якщо не прийду, він забере у мене доньку». Крадькома витираю сльозу. Сподіваюся, він не бачив, і не хочу, щоб це помітили колеги. Ми повертаємося всередину, замовляємо ще піцу, пиво. Всі десь однієї вікової групи – 30-40 років. Нам весело і легко разом. Щоб не показати свого смутку, жартую голосніше за всіх, кепкую з усіх, а найбільше з себе. На якийсь час я забуваю про свого чоловіка. Аж раптом двері до бару відчиняються, і на порозі з'являється Роман. Він обводить поглядом столики і нарешті зупиняється на нашому. Моє серце стискається. Розділ 7. Роман підходить до нашого столу, знайомиться з усіма, вітається, сідає біля мене. Він п'яний, але тримається спокійно. Я дуже переживаю за його спілкування з Юрою. Але, як не дивно, вони знаходять спільну мову і здається навіть, що Юра сподобався моєму чоловікові. А от хто йому не сподобався, так це програміст Антон. Антон – молодий хлопець, яскравий, голосний, жартує постійно. І судячи з того, які погляди кидає на нього Роман, чоловік вирішив, що це і є його конкурент. Через кілька годин за столиком лишаються Юра, я, Антон і мій чоловік. Всі інші розійшлися у своїх справах чи на різній зустрічі. «Чого ти так на неї витріщаєшся?» – раптом гарчить мій чоловік. Він звертається до Антона. «Ти про що?» – дивується той. «Я на всіх однаково дивлюся». «Тобі в морду дати?» «Ну, дивись, щоб я здачі не дав». «Що? Ти остаточно охрінів?» «Ром, перестань». Намагаюся заспокоїти чоловіка. Він штовхає мене рукою боляче в плече. Я ледь не падаю, але мене ловить Юра. «Пішли, вийдемо!» – кричить Роман Антону. Його очі наливаються кров'ю, обличчя червоніє. «То пішли». Вони йдуть на вихід. Ми з Юрою біжимо слідом. «Отут постій», – Юра відводить мене вбік. Сам повертається і намагається розняти чоловіків. «Не чіпай мене, чуєш? Я сам розберуся». Він намагається відштовхнути Юру, але той міцно тримає його. Я не хочу, щоб через мене хтось постраждав, і мені дуже соромно за чоловіка. Викликаю таксі. Коли машина прибуває, підходжу до чоловіка. «Поїхали додому». «Надю, не треба», – каже Юра. «Тобі не можна з ним зараз їхати». Та на диво,
Роман спокійно йде до машини, сідає позаду. Якщо він чіпатиме тебе, зателефонуй мені. І що, ти кинеш дружину посеред ночі і приїдеш? Кажу з сарказмом. Він тупить погляд. Я знаю, що він не приїде. І що як щось станеться, за мене заступитися нікому. Коли ми приїжджаємо додому і заходимо до квартири, Роман бурмоче. То це Антон твій коханець? Я вгадав? У мене немає коханців. Не вигадуй. Розкажи мені. Він знімає чоботи і, хитаючись, проходить в спальню. Завалюється на ліжко. Наступного ранку я підходжу до Антона. Мені дуже соромно за поведінку чоловіка. Вибач, будь ласка. Все нормально. Людина випила зайвого. З ким не буває. Вважай, нічого й не було. Він усміхається, і мені відразу легшає. Я кличу Юру на балкон. Ми виходимо. Дякую, що намагався захистити. За мене давно ніхто не заступався. Немає за що. Він дивиться серйозно. Я переживаю за тебе. Не можу відвести погляду. Від учора відчуваю до нього щось нове, якесь тепло у грудях. Він бере мене за руку. По шкірі пробігають електричні імпульси від кожного його дотику. Потім ми розходимося працювати. Весь день я думаю про нього. Ввечері він проводить мене до зупинки. Не треба їхати зі мною, кажу тихо. Якщо Рома побачить, то буде знову скандал. Але мені хочеться побути ще трішки з тобою, бо побачу тебе аж завтра. Я киваю. Розумію, про що він. Мені теж хочеться, щоб цього часу, коли він поруч, стало більше. В маршрутці він сідає біля мене. Я озираюся, щоб впевнитися, що нікого з колег навколо немає. Потім киваю йому й усміхаюся. Він бере мою руку у свої долоні, підносить до губ, цілує. Ми майже не розмовляємо. Всю дорогу просто так сидимо. На моїй зупинці виходимо, і з кожним кроком, який наближає мене додому, ніби хтось висмоктує щастя з моєї душі. Стає темно, порожньо і тривожно. Я прощаюся, а він раптом цілує мене. Ми домовлялися, що між нами нічого не буде, але Юра не дотримує обіцянки. Моїм тілом прокочує хвиля тепла. Ще кілька секунд я стою й дивлюся на нього. Потім розвертаюся і біжу додому, до свого чоловіка і доньки. Пройшло 3 роки. Надь, нам треба поговорити. Юра підходить до мене вранці. Це щось термінове? Морщу лоба. Бо мені завдання зараз дали. До вечора почекає, каже з сумнівом. Давай після роботи зустрінемося. Він йде, а я починаю хвилюватися. Що там такого сталося? Нарешті о 6:00, коли колеги розходяться по домівках, ми виходимо з офісу. Він бере мене за руку, так і йдемо до бару «Підвал». В мене усього півгодини, відразу кажу. Я не відпрошувалася. Він киває. Я розлучаюся. Сьогодні дружині сказав про це. Говорить, коли ми сідаємо за столик. Ти що? Ошелешено дивлюся на нього. Навіщо? Бо я кохаю тебе і не хочу жити з іншою жінкою. А як же діти? Панікую. Я не просила тебе йти з сім'ї. Не просила. Я сам так вирішив. Дивлюся на підлогу. Кілька секунд обмірковую те, що сталося. Нам треба припинити стосунки. Відтепер між нами нічого немає. В якому сенсі? Його очі округлюються, в них промайнув біль. Ти можеш хоч розлучатися, хоч ні, але я від свого чоловіка не піду. В мене є донька, і вона любить свого батька, а він її. Навіщо ти так? А як я маю вчинити? Піти від чоловіка з дитиною, і ми житимемо втрьох? А чого ні? Я пам'ятаю, як це жити з відчимом. Нічого хорошого. На цьому все. Встаю і йду додому. Він залишається сидіти. Тієї ночі я не спала ні хвилини. Все думала. Лесі 9 років. Я не хочу, щоб вона проходила через розлучення батьків, щоб жила з чужим для неї чоловіком. Я пам'ятаю свої 13,
коли відчим відчитував мене за щось, а мати з ним сварилася на кухні. Перед очима постає, як він кричав їй, що вона неправильно мене виховує. Це назавжди закарбувалося в моїй голові. Я у своєму домі тоді почувалася гостем. Не могла розслабитися в його присутності. Слідкувала, скільки я перед ним їм, коли лягаю спати, що одягаю, бо за це на мене не просто кричали. Він міг і промовчати. За це мене осуджували. Мені тоді так не вистачало любові, щирого ставлення. Відчуття, що я вдома і щоб не зробила, мене зрозуміють. Не хочу, щоб Леся почувалася так само, щоб вона була самотньою у цьому світі. І водночас жити з Романом важко. За ці 3 роки він трохи заспокоївся. Більше немає яскравих скандалів з рукоприкладством. Але є тиха жовч і байдужість. І в мене є почуття до Юри, які посилюються з кожним днем. Але свою доньку я люблю більше, ніж себе. Вирішую змінити місце роботи, тож наступного ранку пишу заяву за власним бажанням. «Ти звільняєшся?» – він хапає мене за руку, коли йду коридором. «Звідки ти знаєш?» «Вже сказали», – знизує плечима. «Не роби цього, в тебе мала дитина, я не чіплятимуся до тебе, принаймні спробую». Я подумаю, забираю руку і йду далі, плачу в туалеті. Вирішую спробувати залишитися, хоч наперед знаю, що це погана ідея. Кожен день я бачу його сумне обличчя. Ганна вже розповіла, що він подав на розлучення і тимчасово переїхав до Антона, поки квартиру не знайде. Він крадькома на мене дивиться. Я постійно ловлю на собі його погляд. Але дійсно не робить більше ніяких кроків, щоб поговорити чи побути разом. «Навіщо ти розлучаєшся?» – кажу, коли застаю його на балконі самого. «Я не піду від чоловіка, то навіщо ти йдеш від дружини?» «А ти спитала, як мені з нею живеться?» Він дивиться на мене з-під лоба. «Хоч раз поцікавилася, може, в мене є якісь проблеми. Надю, світ не крутиться навколо тебе. Не лише ти живеш з некоханою людиною. Проблеми не тільки в тебе. Я просто не хочу бути там, в незалежності, є в мене хтось інший чи ні. Чоловіки не йдуть, коли їм немає куди, заперечую. Вони не люблять змін, якщо на те немає вагомих причин. Це ти в жіночому журналі прочитала?» Він виходить з балкона. Я залишаюся палити і думати над своїм життям. Розділ 8. Пройшов рік. Сьогодні п'ятниця. Ми знову з колегами йдемо на пиво. Я не звільнилася. Як і радив Юра, залишилася. Але почала шукати нову роботу. Він же, не дивлячись ні на що, розлучився. Ми стали друзями. Спілкуємося кожного дня, жартуємо. Кожен живе своє життя. Щоп'ятниці зустрічаємося на пиво у барі «Підвал». Іноді він бере мене за руку чи обіймає. Я удаю, що не помічаю, бо не хочу це забороняти. І підсвідомо також чекаю цих моментів. «Можна тебе обійняти?» – каже тихо, коли ми виходимо палити. «Я так сумую за тобою і за нами». Мовчу. Раніше обірвала б його слова чи перевела тему. Але не сьогодні. «Я звільняюся», – кажу йому у відповідь. Він заклякає, мовчить. Знайшла роботу аналітика в іншій IT-компанії. Там більше платять. Втричі. Ми більше не побачимося. Взагалі-то я планувала продовжувати ходити з вами щоп'ятниці на зустрічі. Він полегшено зітхає. «Якщо буде треба, то звертайся по допомогу». Киваю. Він нахиляється і цілує мене. Цього вечора я не уникаю його. Не забороняю цілувати чи торкатися. Не впевнена, чи ми ще побачимося. І про всілякий випадок хочу попрощатися. Наступна наша п'ятнична зустріч відбулася через півроку. Спочатку на новому місці я вчилася, потім було багато роботи, і от нарешті відчула, що це місце прийняло мене.
Саме в цей момент мені несподівано прийшло повідомлення від Юри. «Ти прийдеш цієї п'ятниці?» Я подумала, а чому б і ні? Ми дорослі люди, у кожного своє життя, але між нами було щось хороше, світле, і мені приємно його бачити. Насправді, я обманювала себе, бо мені це далося аж ніяк нелегко. Коли йшла назустріч, серце вистрибувало з грудей, мене кидало в гарячий піт, щоки горіли. Перед виходом з офісу я тричі перефарбовувала губи і розчісувалася. Коли зайшла до бару, за нашим столиком сиділо десь 15 осіб, а може і більше, багато новеньких. Але головне, що мене цікавило, там був Юра. Він вскочив на ноги, підійшов до мене, допоміг зняти пальто. Його очі блищали, а посмішка не сходила з губ. Таку реакцію неможливо підробити. Він справді був мені радий. Ми ще раз обійнялися і сіли за стіл. Програмісти й аналітики, яких я знала, почали переглядатися. Розумію, що зараз вони вже складають у себе в голові всі пазли. І тепер підуть чутки, що ми з Юрою таємно зустрічаємося. Впевнена, що знову говоритимуть, що Юра розлучився через мене. Мене це мало цікавить. Я з ними не працюю. А може тому, що щойно зрозуміла, наскільки він в моєму житті важливий, і як насправді сумую за ним. Коли ввечері йду додому, на очі навертаються сльози. Я не хочу повертатися до чоловіка, який погано ставиться до мене і не любить. Я хочу кожного дня бачити Юру, сміятися, жартувати, гуляти вулицями, обійнявшись, дивитися фільми на дивані. Хочу гарно вдягатися для нього і чути компліменти у свою сторону. Я ніби отримала маленьку порцію тепла і знову повертаюся до холодильника, де скоро моє серце замерзне, де я нічого не відчуватиму. Але рішення свого змінити не можу. Лесі 10 років, і їй потрібен батько, який її любитиме. Пройшло 7 років. «Мам, зараз багато програм. Я поїду вчитися за кордон». Донька сидить навпроти мене на кухні і супиться. «Лесь, хіба в нас університетів мало? Чого так далеко? Хочу поїхати до Барселони і вчитися на дизайнера, побачити світ». Моє материнське серце не хоче відпускати її. Донька – це єдине світло, яке я маю. Але водночас розумію, що їй там буде краще. Вона повинна збудувати свою долю. Тож, хоч моє серце обливається кров'ю, упродовж року я вкладаю всі сімейні гроші та весь вільний час і сили в те, щоб допомогти Лесі. В неї є репетитори, вона вчить іспанську, ходить до художньої школи. Я дивуюся її цілеспрямованості, бо не знаю, чи сама б витримала такий графік. І нарешті ми отримуємо чудову новину, що вона вступила до університету. Їду разом з нею, щоб допомогти орендувати їм з подружкою квартиру і прослідкувати, що в неї все добре. Коли лечу літаком назад, ридаю так, що стюардеса приносить мені валер'янку. Повернувшись до Черкас, я заходжу в нашу квартиру і раптом відчуваю, що все закінчилося, що ця сім'я померла, що більше немає сенсу цього союзу, бо він тримався на моїй любові до доньки та Ромовому почутті обов'язку. Він вийшов з кухні, уважно поглянув на мене. «Ти тепер зі мною розлучишся?» «Мабуть, так», – кажу тихо. Він киває, втуплюється поглядом в підлогу, повертається назад на кухню. Я не йду їсти. Мені ніяково знаходитися з ним в одній кімнаті. Роздягаюся, приймаю душ і відразу йду спати. А наступного дня ми подаємо на розлучення. Через місяць я знову з'являюся на п'ятничному пиві. Дивно, що ми досі збираємося. Юра вже давно працює на себе. Я змінила 2 місця роботи. Антон також в іншій компанії. Ті, кого знали, роз'їхалися, розлетілися. Майже закінчилася ера підвалу. Ми замовляємо пиво, піцу, і поки Антон відійшов до вбиральні, я повертаюся до Юри й обіймаю його. Я розлучилася.
Він завмирає, обіймає мене у відповідь. Насправді, не обманюєш? Киваю, сльози застилають мені погляд. Як ти дивишся на те, щоб переїхати до мене? Мовчу, думаю. Мені приходить думка, що як зараз відмовлюся, то втрачу останню можливість провести життя з коханою людиною. Я згодна. Він стискає мене в обіймах сильніше. Нарешті дочекався, тихо шепоче.